Широкі коридори, високі стелі та чимало простору. Вже як півроку готель «Жовтневий» перетворився на домівку для переселенців. Там облаштували номери та провели необхідні комунікації. Та наближаються холоди, і отопити велике приміщення – непосильна задача для волонтерів. Кажуть, не потягнуть платіжки за газ, тож переселенці знов на валізах, змушені терміново шукати новий дім. Поспілкувалася з ними наша Анастасія Вільхова. Вы знаете, я как-то приехала сразу две недели, я сеточки плела здесь, помогала девчонкам по кухне, а потом мне предложили стать комендантом. И я как-то включилась в работу. Тепер я комендант здесь полгода. Для Олени готель «Жовтневий» став другим домом. Після того, як її власну хату на Донеччині вщент спалили росіяни, прихисток знайшла саме тут. Тяжело то, що воно все чужое перше время казалось здесь. Воно не наше, не родное. Дом все-таки это своє. Да, там, где вырос, где дети росли наши, школа, садик. Очень страдаем за людьми, которые разъехались, нас разбросало по жизни. Мешкала тут і пані Люся. Вона з чоловіком жила в невеличкому селищі, теж на Донеччині. За 50 років подружжя нажило хатинку, садок та город. За рахунок власної городини й жили, поки їхнє звичне життя не зруйнувала війна. Обстріли були все время в нас, ми в селі жили. Отак. Ну, знаєте як, як ми не привичні до всього цього, то було інтересно, а куди воно летить і що воно летить. І в моментах, коли не той, ми город посадили, ми пололи, пішли поливати. Полили, було вже 5 часов, наверное, начало 6 вечора. Полили, все, верталися вже мимо садочка свого у двір, а на сусідській вулиці на городі зарвалося. І прилетів до нас осколок. Ми попадали взривною волною. Того дня її чоловік Володимир втратив око, після чого подружжя евакуювалося спочатку до Слов'янська, потім до Краматорська і врешті-врешт перебралося до Дніпра. Тут і поселилися, в Жовтневому. Триразове харчування, чиста білизна та безпека. Годі й бажати. Та нині… Нас ці виселяють. То так. А тепер там потрібно платити гроші. А пенсія у мене 3 тисячі. У нас виходить 6500 на двох ми отримуємо. Треба заплатити кожен місяць за жилье, а ще ж треба і жити за щось. А ще у мене й знайшли, ой, боже мій, хронічний лейкоз. Живе в Жовтневому й Олена. Вона родом з Лисичанська. Вибуховою хвилею жінкою вдарило так, що отямилася вона вже в Дніпрі. Мені так і вивезли. Не посмотрели, что у меня не было документов. Так и вывезли с Лисичанского на скорую помощь врачи. Я вот не знаю даже про мамку, про сестру. Що з ними живе, нічого немає, нічого не знаю. Практично за 6 місяців через центр пройшли тисячі переселенців. Власники готелю «Жовтневий» не брали плату за оренду, що дозволили волонтерам оплачувати лише комунальні послуги. Та готель опалюється за допомогою газового котла. І це буде взимку неабиякою проблемою для волонтерів. Розумію, що наступає новий отопительний сезон, розумію, які… Ну, интерполируя, я считаю, будут по, в основном по газу. Значит, понимаю, что это мы выдержать не сможем, поэтому мы обратились к жильцам искать возможности переехать, искать возможность найти себе другие условия проживания. Деякі мешканці шелтеру вже евакуювалися за кордон. Деякі поїхали на захід України або зняли житло у Дніпрі. У шелтері залишилися тільки ті, кому оренда у великому місті не до снаги. Зараз залишилось десь 170 людей. А в більшості це пенсіонери. Або ті люди, які не дуже можуть про себе подбати, або в них просто немає такого досвіду про себе дбати, бо вони жили в дуже маленьких поселеннях, селищах там, міського типу, і там мали город, і це їм було добре. І вони, коли поїхали, попали в таке велике місто, то вони просто не знають, що далі робити. Реалії життя такі, що нині волонтерам потрібно шукати нове помешкання для переселенців. Доступне та економне житло – єдине, що потрібно людям, які втратили дім. Ми хотіли би, щоб це було приміщення, пристосоване для проживання людей, тобто якась кімнатна система, щоб там була змога зробити санвузли на, відповідно до санітарних вимог на 10 осіб, там, хоча б один санвузол, а не на 40 один санвузол. І
і таке інше. Щоб там була змога приготування їжі і у людей якийсь вже простір, тому що ми розуміємо, що це не на місяць і не на два, і людям потрібно продовжувати жити. Усі небайдужі, хто може допомогти, звертайтесь до громадської організації «Куст». Всю необхідну інформацію можна знайти на сайті організації. Люди кажуть, жити під обстрілами моторошно, а втратити дім ще страшніше. Можна вижити, отак і жити. Так що і думаєш, чи залишатися тут, чи їхати додому вже, що Господь куди поверне, туди й поверне. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».